Центральну набережну у Кропивницькому реконструюють. Зараз в міській раді розробляють її проєкт. Комунальники обіцяють там не лише нову огорожу та лавки. Планують з набережної зробити повноцінну зону відпочинку з фонтанами, дитячими майданчиками та велодоріжками. Реалізовуватимуть проєкт не менше 2 років. Нині ж в місті взялися за капітальний ремонт доріг. Його планують завершити до Дня міста. На капітальний ремонт доріг у 2017 році передбачені кошти в сумі 36 мільйонів 300 тисяч гривень. На поточний ремонт доріг передбачено кошти в сумі 25 мільйонів 400 тисяч гривень. До Дня міста я вважаю, що капітальні ремонти та поточні повинні бути виконані в повній мірі.